А тут ми будемо більше тут, діалозити. Я тебе можу грузити, зупиняти, перепитувати, тероризувати. Трактор. Штріштраштру. Кукуру-ку-ку-ку-ку. Ірка, так чому баптісти? Да. Слово баптідзо грецьке означає занурені. Тобто ми іванські християни занурені. Занурені, і да, хрещення і спасає, і не спасає. І це повеління Ісуса Христа. І він подав нам приклад. Занурені по вірі, да? Це зовнішнє вираження, внутрішнє віри. Баптідзо – це просто занурені. У грецьких текстах того часу є про купців, про ремесленників, які ткали тканину на біло, і вони її баптідзо у фарбу. Запускали. Занурювали у фарбу. Все, погнали. Микола, привіт. Привіт, Вадим. Да, пастор Ірпінської біблійної церкви, найпрогресивніша одна з церков в Україні сьогодні. Між іншим, всьому літку було у вас в гостях, дуже приємно. Територія у вас просто феноменальна, а найбільше, що мені сподобалося, це ці колонки на деревах. І там, де гуляють мами з дітьми, так, з дітьми маленькими, немовлятами, і вони просто слухають християнську музику. Тому що парк спільний, наскільки я зрозумів, да? Місцевий. А на цій території парка у вас церква. Це церковна територія. Церковна. Просто вона відкрита для міста. І це свідоме позиціонування церкви, вона відкрита для людей з міста. Ви якось взагалі, от як ну, віруючі люди, як штунди, ви там якось людей захоплюєте, в сіті щось там стараєтеся привести їх до Бога прямо в цьому парку. Можливо, є якісь спеціальні місця, там з дерев християни пригають зразу, їм Євангелію розповідають. Ми намагаємося зробити то, що мали би робити завжди християни незалежно від місця. Це роззнайомлюватись, мати якийсь контакт і при знайомстві людині говорити про Христа. Ти знаєш, сьогодні от хотів би, щоб три блоки ми з тобою так поспілкувалися, хоча в деяких блоках я можу бути з тобою не згідний. Ну, до прикладу, 11 вересня, бо я вже знаю наперед. Дивися, 11 вересня тут в Америці, в якому році впали дві вежі великі? 20 років в цьому році. 20 років. Я пам'ятаю, що нам не прийшли документи за те, що впали ці вежі. І коли вони впали, то говорять, що церкви просто поповнилися тисячма людьми, які почали ходити в церкву, і вони почали ходити, тому що страх їх сильний охопив. Вони вже вірили, що це останній час. От давай перший блок ми зробимо так. Вчення про останній час. Взагалі, сьогодні є багато різних там теорій і так далі. Що взагалі ти думаєш по цій темі? Що Біблія говорить по поводу останнього часу? Ну, дивися, Вадим, тут яка ситуація з останнім часом. Насправді, останній час почався, коли Господь Ісус вознісся і прислав Духа Святого на землю. Все, останній час почався. Коли останній час? Коли Христос заснував церкву і пішов до Отця. Він почався. Перша думка. Дивися, ну зупинись на цій думці. Так. Я чув, що, ну чув, я читаю, може, Євангеліє, що учні ж теж говорили про це. Так. Вони говорили, що вже останній час. Так. Навіть чув думку про те, що Перша апостольська церква все продавала, розділяла між собою, тому що вони думали, що вже ж близький прихід Ісуса Христа. Абсолютно, це правда? Вірно. Є підтвердження? Абсолютно вірно. Це підтвердження тягнеться з собою з дії апостолів через послання Павлові і особливо апогей в посланні до Солунян. Тому що в Солунській церкві були християни, які жили тунеянством. Чого? А на що працювати, якщо Христос прийде? Причому от-от незабаром. У них була реальна, сильна віра, що Христос вже скоро буде. І це має свою перевагу. Люди жили надією, що назустріч. Но ця перевага породила страшенне зло. Тунеянство. Okay. Тунеянство. А на що працювати? Христос прийде. І були такі особливі іждивенці, які просто жили за рахунок церкви. Тому це кожна епоха перед лицем останнього часу мала свої такі заїзди і викривлення. Наприклад, викривлення
всіх 20 сторіч християнства, це пошук дати. І така якась містична схильність християн зважати на круглі цифри. 999 рік, грудень місяць, мешканці Риму одягнули білі плаття, вийшли на гору, і опа, ніхто не прийшов. Кожен раз, якщо якась катаклізма, всі, о, Христос прийшов, гепнув Чорнобиль, все, кінець світу. 2000, кінець світу. Я пам'ятаю цей час. О, і зараз пошук дати – це одна з спортивних інтерес, а дехто вдягає це в богослов'я і називає це біблійним. Хоча Ісус неодноразово застерігав не шукати дати, уникнути дати. І Він навіть, будучи в тілі людини, говорив, що дата Його не стосується. Це тільки Отець. Я, до речі, маючи справу з новинами, з членами церкви і з власним розумінням есхатології, виробив певне правило. Мені присилають якесь відео про останній час. Я, ну, людина прислала, я намагаюся прослухати. Як тільки я доходжу до першого натяка, що є конкретна дата, і ось цей проповідник уже її знайшов, я тут же відео вимикаю. Я виробив правило і вам, і тобі його рекомендую виробити. Як ти тільки чуєш цифру, зразу блокувати цю інформацію. Тому що це полювання за людьми, які не хочуть вірити Писанню, словам Христа. Це катастрофа. Скажи, чого люди настільки зацікавлені, і настільки вони шукають і пробують дійти от саме до цієї дати, до цього часу? Чому вони так цікавляться цим? Тому що нічого робити не треба. Тобі не треба людей здобувати для Христа, тобі не потрібно над характером працювати, тобі не потрібно стосунки розбудовувати, тобі не потрібно турбуватись про стосунки з дружиною, дітей виховувати. Ти жарені теми, жарені факти вишуковуєш. Це конспірологія чи ні, ти думаєш, от людей? Є категорія людей, які, от, в принципі, дуже легкі на підйом всіх от таких тем. На превеликий жаль, чимало християн, навіть баптистів, схильні до небіблійного містицизму. Це пошуку прихованих духовних сенсів там, де їх немає. Це пошук чогось таємничого і утаємненого. Бог зробив все важливе для життя зрозумілим і ясним. Але людині жити практикою духовного життя надто скучно, неохота, бо працювати треба, упокорюватись треба, писання треба відкривати. І тому вони охочіше вірять всіляким духам, всіляким заблуджуючим теоріям. Їм реальніше, цікавіше щось таке гаряче. Це не бажання триматися простоти Христової. Це така псевдодуховність. Я зауважив, ти знаєш, не тільки я говорю за людей, я навіть за себе інколи, я дивлюся, я проповідую, готуюся до проповіді, ти завжди хочеш якось викрутити, витягнути те, щоб щось сказати, ну вже таке, що от ніхто нічого такого не говорив, знаєш. Я потім зупинив себе і думаю, слухай, звідки це бажання? Що це? Це бажання, ну, показати, можливо, щось. І люди постійно, я дивлюся, категорія людей є в церкві, вони постійно в пошуках якихось то одного питання, то іншого, то третього питання, вони в якісь заговори, то 5G ці вишки, да, точно вони впливають, то я вже продав електромашину, бо то, що вона на мене впливає, я вже точно це знаю, що вона впливає, хоча бензинова машина чи дізельна, напевно, не менше може впливати, ну і так далі. Християни ось до таких речей так відносяться. Що Біблія говорить про вчення останнього часу? Цікаво, що для мене такою матрицею мислення про останній час є Ісусова проповідь, п'ята проповідь з Євангелії від Матвія. Євангелія від Матвія побудована на 5 промовах і останні часи. Тобто це важлива тема. І Писання має достатній матеріал, крім Матвія, маємо через всі послання і вінець апокаліпсис. Так ось, в Матвія Ісус подає певні ознаки. Деякі з них відбулися одразу в 70-му році, деякі з них ще не відбулися, тобто будуть певні ознаки. Але Ісус не фокусується на ознаках. Він йде далі і розповідає дві притчі. Перша притча про 10 дівчат. 5 дівчат розумних. З мозгами, 5 дівчат так собі. Нерозумних. І в чому суть цієї притчі?
ключовий посил цієї притчі простий. Будь готов, бо ти не знаєш, коли прийде Христос. Що значить «будь готов»? Звичайно, трактувати кожен елемент притчі не має смислу. Но тої оливи, якої забракло, моє трактування, що це любов. Чому? Тому що по чому пізнають християн, що вони християни? Коли любов між собою мають. І пильнувати – це пильнувати про стосунки у Христі, підтримувати стосунки, практикувати ось цю любов, допомоги, взаємодії. Тобто, чекаючи, що Христос прийде в будь-який момент. Перша притча. Друга притча. Коли ти чекаєш, що робити? Бо дехто каже, ну скоро Христос прийде, що там його напрягатись? Що там Христос прийде? Нащо вам та розширення споруди, нащо таке служіння, яка там місія? Скоро Христос прийде. А друга притча говорить про таланти. І ось 5, 2, 1. Причому тут важлива дія, а не цифра. Математика Божа, вона не наша. Там написано, кожен за спроможність отримав. Тому частинка почали діяти і примножувати, а один закопав. Так ось, перед лицем останнього часу, що робити церкві? Отримані можливості, отримані нагоди, часом, культурою, ресурсом, людьми, приміщеннями використовувати для поширення Царства Божого, примноження Царства Божого, для розбудови Царства Божого. Бо закопання – це найгірше, що може зробити церква чи християнин, і це буде покарано. Бо Царство Боже – це не те, що ти не зробив, а то, що ти зробив. І тому для мене есхатологія біблійна – це бути свідомим, що Христос прийде скоро. За мною він може прийти чи за тобою сьогодні-завтра, чи вже. За церкву він прийде в певний момент. І в час, поки він не прийшов, я примножую те, що він мені дав. Здібність, талант, можливості, нагоди, досягання. І третій пункт. Пробач, що я так довго. У мене є ще один пунктів. Я його апостола Павла вивкупив. Перше Солонянам, 4 розділ. Апостол Павло розказує, що я не хочу, брати, щоб ви там не сумували, як ті язичники, які не знають, що чекає їх рідних померлих. І він далі розказує це вчення про звук труби, голос архангела, про підхоплення, раптову переміну. Ну, есхатологія, останні події, останні події. І цей уривок Павло закінчує таким реченням. Отож, потішайте один одного цими словами. Для мене це стало таким просто знаковим реченням. Якщо Біблія говорить про останні події, до речі, Ісус також, то це не інформація, щоб налякати, а інформація, яка віруючого вселить надію, радість, впевненість. Тому християнська есхатологія, не дивлячися, що робиться у світі, вона завжди з надією. Чого? Бо історія завершується Богом, бо вона почалася Богом. І вся влада світу під керівництвом Бога. А яка твоя особиста? Ти знаєш, я взагалі останнім часом трошки дивуюся. По-перше, ми зараз поговоримо, що турбує сьогодні мене як пастора церква. Мене турбують кілька таких речей. По-перше, ми як церква або християни, ми взагалі не пристосовані і не зацікавлені, щоб наші служіння і наші громади християнські поповнювали люди, які не знають Христа. Ми не зацікавлені в цьому. Ми не знаємо, як з ними себе вести, ми не знаємо, про що з ними говорити. І більше того, ми не просто не тільки зацікавлені, ми навіть не хочемо, щоб вони були у нас вдома. Да, я буквально нещодавно запитав у людей, пастирів, запитав, у хто останній раз запрошував до себе в гості не церковних людей. І ти знаєш, нас там немало людей було, ніхто про це не відгукнувся. Я не говорю про те, що я краще, ніж вони, ні. По-друге, мене досить так, знаєш, бентежить оце, що люди посвящають час, багато часу. Я дивлюся, якщо ти виставляєш проповідь із темою «останній час», або «коли прийде Христос», то там можуть бути
50-70 тисяч. Зараз є проповідники, і ти знаєш, їх не будемо говорити, вони з різних країн. Вони появляються, у них церкві zero людей, тобто якби людей практично немає. Но вони появляються на екрані і просто сотні тисяч переглядів. Люди дуже падкі стали саме до таких тем. Знаєш, чим круче тема, чим я дивитися тема, тим більше воно якось так зворушується, збудовується, люди зацікавлюються в цьому, як воно рухається. І третій момент, от, що ти сказав, ти говориш за вивчення останнього часу. Мене особисто 5 розумних і 5 нерозумних дів, мене не цікавить, що таке масло, базар і все інше. Я стільки трактування чув. Я навіть чув такі теми, ну, цікаві, там багато читав різного тлумачення. Я розумію, що в цій притчі саме основна річ – це щоб ти був готовий. Тобто завтра ти можеш не прокинутися. Для тебе, як молодь сьогодні говорить, фіолетово, коли буде цей останній час. Тобто ти повинен бути готовий, щоб предстати перед Богом і зробити все, що залежить від тебе. Між іншим, цю притчу ж ти говориш про таланти. Я завжди відношу до людей. Ніколи її не приміняв до церкви. Чому ти думаєш, люди складають церкву. Да, ну чи ти думаєш, що там саме про церкву, про які дари йде мова? А справа в тому, що коли Ісус говорить про того, хто закопав, Він говорить, в нього Ісус має слухачів. І це така реальна ілюстрація фарисеїв. Фарисеї – це собі не просто якісь люди. Це хранителі закона. Це представники юдаїстської релігійної системи. І ось їх оце намагання старий порядок ще й людьми розвинений зафіксувати – власне, вони ж не розпізнали Христа, Христос не входив в їх структуру, в їх логіку. І ось, розуміючи це, він говорить, ні, в церкві не так, з учнями не так. Учні шукають, що примножити, учні не бережуть старе. Тому учні формують церкву, тому не можна цю притчу відірвати від церкви. Но консервативні говорять про те, що чим краще законсервовано, да, там воно, тим воно краще зберігається. Угу. Можна про консервативних? Давай. Мені дуже подобається один гумор. Ну, ми теж консервативні, в принципі, або богослів'ї. Чекай, гумор. Сидять двоє в окопі. Війна йде, і один мріє. От перестануть стріляти, мир настане. Каже, ми десь отам на полі збудуємо консерваторію. Не музиканти, напевно. А другий каже, так, і поставимо охорону. Ти каже, а на що? Каже, щоб консерви не крали. Слово консервативний некоректно вживається багатьма, не тільки баптистами. Справа в тому, що у богослов'ї це слово стосується тільки богослов'я. Але українські і слов'янські баптисти віднесли це слово до форм. До речі, американський я вже почув теж. Тобто, якщо ти міняєш щось по формі, ти, опа, і ти вже не консервативний, а якийсь такий харизматичний, ліберальний чи як. Ні, слово, термін консервативний стосується твоїй вірності основним доктринам писання, богонатхненності писання номер один, спасіння тільки повірою номер два і так далі. А на превеликий жаль, ми маємо в церкві часом з людьми, які приходять до нас з нібито консервативних баптистських церков, а вони по богослов'ю, у них такі різні ідеї, і ми їх не приймаємо, вони ображаються. А ми не можемо приймати, людина стоїть на зовсім інших богословських позиціях. І дарма, що вона прийшла з дуже консервативної. Давай приклад, хоча б один приклад, ілюстрацію реальну. Ну, от, з консервативної церкви, з різними богословськими. З консервативної церкви приходить до нас людина, яка п'ятдесятник по мисленню. Ми не проти п'ятдесятників. У нас в Ірпіні є дружні стосунки з п'ятдесятниками, і ми п'ятдесятників відправляємо до нас. До п'ятдесятників рекомендуємо їх. Ми ще й можемо порекомендувати їм хорошу п'ятдесятницьку, бо є різні. Це ти ви відправляєте, бо боїтеся, що може ви не спасені, щоб вони точно ні, вже там? Ні, я про спасіння це не стосується. Просто, щоб людина собі нормально могла, так як вірить, молитися свобідно, не ховаючись. І нас дивує те, що ці люди приходять з баптистських церков. Та це що? Ось там, де все дуже строго і нібито правильно. Але насправді, чим більше я спостерігаю, тим у мене є таке враження, що чим жорсткіше церква сфокусувалася на формах, тим більше вони пропускають ліберальних ідей у проповідуванні, у вченні.
Чого? Бо їхня віра і боротьба сфокусовані на форми. Тобто ми доходимо до, з тобою до того, що, в принципі, нам не треба напрягатися, приділятися, коли буде останній час і коли прийде Христос. Хоча, в принципі, останній час почався від Вознесіння Ісуса Христа. Він уже почався. Він уже йде. І в цій темі є один важливий пунктик. Час від часу в церкві важливо нагадувати цю тему. Для чого? Щоб допомогти людям заспокоїтися. Особливо, коли приходять тривожні дні. Стоп, стоп. Вакцина – це не ура, але 666 тобі не вколять. Нема куди напрягатися. І, знаєш, у такі моменти варто людині писання відкривати і нагадувати. Чого? Бо людина щось забуває. І всі оці лжепроповідники останніх днів і негайного кінця світу, до речі, це вже рівно 2000 років, негайний кінець світу. Якщо би ти почитав монтаністів, це друге століття, це такий перший, такий, вроді би, то як сучасні п'ятдесятники, трохи подібний рух. Ось, все, вже кінець світу, світ розвратився, і бігом треба пророцтва воскрешати, вже останні дні прийшли. От дивися, оця тема далі, наприклад, то, що ти говориш. Я буквально на минулому тижні, я трошки так відкрито, знаєш, откровенно трошки розкажу деякі. Я забирав свою дочку зі школи і дивлюся на молодь, знаєш, що окружає молодь. Слухай, дивлюся на цих молодих людей, думаю, на їхню одежу, на їхній вигляд. Ну, школа, хай-скул, це вже вище. Піжама, тапочки, волосся, коротше, знаєш, таке, мама, я упала. Вибух на макаронній фабриці у нас в молодості говорили. Да, нас сказали по-другому, каже, що мама, я упала, самосвала, тормозила головою, знаєш. Ну, тобто, шукер повний, одежа, все, я дивлюсь на них і думаю, слухай, от що чекає це покоління? От що це за покоління? Куди взагалі ми рухаємося? А потім от пізніше ми з тобою спілкувалися. Да, і ти там почав читати Платона і Сократа. Да, ну давай от пару речей так по пам'яті скажи, що вони описують. Ну, що цікаво, що 400-500 років до Різдва Христового люди казали, все, молодь розбещена, не поважає старших, не хоче слухати старших, ніякої поваги. Нас чекає тупик і кінець світу. Або молодь, від неї нічого доброго не буде, далі розвитку немає. І цікаво, що через всю історію люди, які споглядали молодше покоління, завжди ставили вирок, що ні, з таким поколінням життя не буде. І що цікаво, коли я себе часом на цьому ловлю, то я згадую ці древні пасажі, і трохи мені попускає. 100%. Я просто, ми з тобою, буквально за тиждень, ми з тобою їхали, ми говорили з Ліктахом, і я згадав про це, що я бачив. Я думаю собі, ми інколи оцінюємо ситуацію ззовні, ми думаємо, що вже останній час. От Христос вже має, уже так погано не було ніколи. Але повертаєшся в Римську імперію, повертаєшся в Коринтян, 5-6 розділ, ти розумієш, що, ну, слухай, нам ще трошки далеко до того, що, що писалося отам, або, можливо, ще навіть не близько нам. Сьогоднішній день в церкві, те, що було в них тоді в церкві. Із-за того, що Христос не дав нам категорично ясних визначень останнього часу, а ті ознаки доволі широкі, і вони в історії були регулярно, то я можу сказати, друзі, що так, як пройшло 2000 років від Різдва Христового, то може пройти ще 2000 років. Ну, це зразу скажу, що єресь, ти що? А звідки ти знаєш? Собі. А звідки ти знаєш ну, цифру? Всі ж проповідують. Якщо цифру ніхто ніколи не знає, то це може дві. А до речі, це ще а може бути це ще й 10 років, чи 15 років, чи 20, чи 30, а може чи бути 40. Тиждень. А може бути тиждень. І тут нам не дай Бог цю цифру проголошувати і говорити, що все, оце вже 100%. Ну, 20-й рік, згадай, коронавірус, всі говорили про те, що все, це вже при дверях. Уже всі знаки, ознаки, все вже при дверях. І сьогодні ми 21-й рік, от ми закінчуємо 21-й рік. Всі говорили в 19-му році, житло піде вниз, сьогодні 21-й рік нереально виросло. Да, виросло. І тобто все піднялося в ціні, зарплати покращилися. І багато речей, тобто ти навіть не розумієш, куди воно розвернеться і як воно піде далі. Ну, так. Давай підсумуємо, що потрібно християнину робити для того, щоб от спокійно рухатися до останнього часу або в останньому часі. Що потрібно робити? По пораді давай. Ти одну, ти давай. Одну я. По-перше,
пам'ятати, що історію керує Бог, і тільки тоді, коли він вирішить все завершити, тоді все і завершиться. Не зважати на проповідників, які пропонують наступну дату. Я, до речі, вже чув 24, 28 і, по-моєму, 35. Я вже три дати на горизонті висять. Друге, я от для себе ще взяв, що використовує свої дари і таланти і служи, незалежно від того, коли прийде ось останній момент приходу Ісуса Христа. Служи, збираєшся вмирати, засівай своє поле. Третю пораду. Тільки ти чуєш, що проповідник додає жару і істерики про останній час, відвертайся, виключай, не слухай. Тому що Павло казав, втішайте один одного цими словами. Тобто останній час – це Христос приходить за своїми. Останній час – це підхоплення. Останній час – це з'єднання церкви з Христом. Це радість і натхнення. От така есхатологія потрібна християнину. І четверте, останнє. Надо пам'ятати, що для мене останній час може прийти завтра. Так. Чи післязавтра, чи сьогодні навіть. Так. Тобто останній час – це не чітка дата, а це період, в якому ми живемо, і нам потрібно це розуміти. Коментарик. Давай. Згадав слова Павла. Викупляйте час, дні бо лукаві. Коли він це сказав? Він це сказав 2000 років тому. Його час, дні лукаві. Друзі, нічого не змінилося? Нічого не змінилося з того часу до сьогодні. Тому викупляти час – це його постійно використовувати, вкладаючи в Царство Боже. Дякую. Слухай, ще один маленький блок, я думаю, на цьому будемо йти на фініш уже. Дивися, що тобі, от, ну, таке слово напрягає, можливо, неправильно трохи, ну, підкинь якесь слово, от в сучасній церкві. Що не так в сучасній церкві? Можна що сказати? Не так з сучасними євангельськими християнами? Додамо слово баптисти, не будемо. Ні, давай додамо. Ну, ти ж ви вчите в церкві, що ви баптисти? Ну, ми не то, щоб кожну неділю. Ну, але ну, ми, євангельські християни і баптисти, да, говоримо про це, не ховаємо, пояснюємо. Ми баптисти. Ну, і це нормально, вам не заважає. Коротко, штунда. Штунда. Між іншим, ти знаєш, чому називали штунда? А як не знати? Це ж наша історія а баптистична. А ну, поясни так швиденько за 30 секунд, бо більшість людей не розуміє. 19 століття в Україні цілі колонії німців, ще з часів Катерини II. І от серед них почалося духовне пробудження. Воно йшло з Німеччини через рух пієтичний Якова Шпенера. Вони збиралися, лютерани, методисти, збиралися на одну годинку, щоб почитати Біблію і помолитися. Це був рух духовного оновлення. І ось оця годинка по-німецьки була «Eine Stunde». «Eine Stunde». Вони одна збиралися година. «Eine Stunde». «Nur eine Stunde». Тільки одна година «Eine Stunde». Штунди. І коли українець чув, ті збираються читати Біблію і молитися, а й не штунди. І тут, опа, українці почали читати Біблію і в хаті збиратися. Хто ж Біблію в хаті читає? У церкві треба. Угу. І ось тут в хаті читають Біблію і моляться. Ну, звісно, штунда. Отак і звідти чому, пішло чому штунда. Наші ображалися, що їх називали штунди? Я не застав цей час, мене ніхто не називав штунда. Ну, ну бо ми просто... Не, хтось ображався, але тут, а куди ображатися? Справа в тому, що радянська влада дуже це свідомо і чітко використовувала і зневажливо як форму насмішки. Ніхто толком не знав, що це значило. І це була система радянська «поділяй і володарюй». Тобто ти мусив зіштовхувати людей лбами. Вони ж зіштовхували католиків на православних, православних одних на других, баптистів навіть одні з одними. Тобто це була система розділяти громадянське суспільство. Це, до речі, марксизм. Він сьогодні знову це за це саме взявся. І, до речі, про вакцинатори, антивакцинатори. Це все та сама логіка. Розділяти громаду людей всередині. І тому слово «штунди» було... Це ідеологічна війна. І на ідеологічній війні всі засоби хороші. Тому це слово ось так зневажливо викривлене. Що не вистачає сьогодні сучасній церкві? Або що не так сьогодні сучасною церквою? Як ти думаєш? А давай теж так само по одному. Раз я, раз ти. Давай, я заряжений. Що не так? Скажу, що на превеликий жаль, мені легше говорити, що не так, ніж що так, і це сумно. Не рахуєшся, що це критицизм якийсь свого роду? Можливо.
Ти критик можливо. Взагалі по натурі? На превеликий жаль, це мій один з моїх дарів. І у мене це дуже розвинутий дар. Серйозно. Навіть більше, ніж у моєї дружини. Отже, що не так з сучасною церквою? Але тут серед нас, серед операторів, є чоловік, якого це центральний дар. Угу. Критицизму. Да. Він, я, на жаль, не має камеру, щоб повернути камеру до нього. Ну, це дуже, до речі, цінні часом люди. Вони викривають сліпі зони і можуть сказати ну, те, сказати, про що він, ти не помітиш. Ну, не сказав би, якщо відкриває сліпі зони, то це те ж саме, що робив Христос. Це чудеса. Mm, да. А вони не чудеса. Вони, от він стоїть зараз, такі жовті кросовки у нього, кеди такі. Він там, жаль, не буду імена називати, але з Чернівецької області він, да. Отже, що не так з сучасною церквою? Мене вражає, болить, мучить шалена поверхневість сучасного християнина. Звідки вона? Людина не вкорінена в писанні, вона не вкорінена в слові. Поверхневість – оце number one. Мене дуже дратує, не подобається і напрягає. От мені подобається це слово, знаєш, коли напрягає. Напрягає, що люди сьогодні, вони до великого жалю готові життя положити за форми і традиції. Uh-huh. Я тобі скажу, традиції – це непогана річ. Вони формують наші цінності. Цінності? Помагають, так. Да. Да, вони багато. Но коли йде якийсь перекос, от іменно саме в традиціях, розумієш, в цих. І ми готові сьогодні підігнутися під реальний світ, в якому ми живемо, в багатьох речах. Але ми не готові підігнутися в деяких формах, традиціях в церкві. Угу. Може, ми трошки в бік уйдемо? Мені слово «традиція» нагадало один вислів. Давай. Якось один пастор приїхав до нас і каже, традиції – це памперс. А памперси треба міняти регулярно. Ого. Як тобі така фраза? Ну, як сказати, я, в принципі, давно в памперсі, слава Богу, не ходив. Тяжко якось зорієнтуватися. Ну, ти уловлюєш. Так, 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 так. Ну, тобто, звісно. Хочеться насправді, сказати, не ми в ефірі, розумієш? Насправді, це провокація. Нагла провокація. В цих словах є доля істини. Є доля істини, що їх треба міняти. Але на відміну від памперса, є традиції, які, ну, не то, що не можна міняти, вони, як ти казав, утримують. Но за біда традиції, що вони робляться володарями, хоча покликані бути слугами. Ось, тому то, що ти кажеш, мене напрягає навіть не це, не традиції. Мене напрягає, що ряд служителів і віруючих тримається традиції не біблійно. Це значить для передання. Мене не обґрунтовано, не порівнюючи з писанням, не вивчаючи писання, а от традиція – це їхній володар. І замість того, щоб традицію осмислити зі сторони писання, а до речі, традиції треба осмислювати. І якщо в тебе нема пояснення, чому це треба робити, а ти кажеш, у нас так було завжди, ти вже мимо Біблії, ти вже суперечиш Христу. Ось тому так, це та ж сама річ мене дратує в християнах і служителях, які підкорюють Христа і Євангелію багаторічній церковній звичці, традиції, порядку. Нормально. Чого ще не вистачає сучасній церкві, або що не так? Що не так в сучасній церкві? Ми по одному. Зараз твоя черга, потім моя. Точно, я ж продовжував твою думку. Ні, ти почав проповідувати. Я сказав думку, а ти почав вже проповідувати. Точно. Але я дав тобі виговоритися того, що ну, це нормально. Так. Добре. Мені не подобається, що... Мені не подобається дух споживацтва в сучасній церкві. Угу. Людина приходить в церкву, щоб отримати. Тобто там мала би бути хороша толкова проповідь, незадовга, но і не ліва. Скільки незадовга? Скільки хвилин плюс-мінус? Як в якій церкві? Давай, 40 хвилин нормально? Нормальна проповідь. 30-40. 30-40. Окей. Потім, одна, центральна. Потім має бути хороша музика, хороша програма, має бути вся така обстановка, ти прийшов, а там тобі комфортно. Бажано твоє місце вільне, ніким не зайняте, не задушно, не зажарко. І щоб тебе ніхто не напрягав і ні до чого не змушував. А якщо не так, то ти підеш в іншу церкву.
А якщо в тій буде погано, ти підеш ще в іншу церкву. Тобто, отак як ми по супермаркету вибираємо, ага, в цьому супермаркеті добре то, в тому то, в тому то, так ми і до церкви відносимося. Ти не прив'язаний, не посвячений, і церква для тебе – це місце отримання релігійних послуг. Послуг. І ось оце біда сучасності, бо церква – це спільнота, це родина. Церква – це родина, де ти приносиш себе, і де ти отримуєш взаємність? Ну, ти приносиш себе, ти себе посвячуєш, ти маєш свій обов'язок, ти маєш свою відповідальність, ти маєш, ти востребуваний, ти маєш тут справу, до речі. І тому ти фінансуєш свою родину врешті, ти турбуєшся, щоб допомогти своїй родині. Звичайно, ти очікуєш мати і зворотнє. Але все одно ти посвячений, ти є частина цієї родини, ти не гость. Хорошо, ну дивися, я тобі конфронт, питання кидаю. Якщо людина приходить, от вона не отримує там слово в церкві, в неї не цікавляться, тобто людина не може себе реалізувати, окей, що робити людині в такій церкві? Вона і не хоче уйти в іншу церкву, угу. Тому що це, як знаєш, втікач, ти попадаєш, і ти тут нічого не можеш робити, і ти застряг десь посередині. Що потрібно такій людині? Хороше питання, це би вартувало навіть окремо якусь бесіду на цю тему мати. Саме просте, формуй коло, формуй маленьке коло. Ні. Якщо шукай тих, хто любить Бога, і хто турбується про духовне. І от з такими май справу. От шукай таких, тримайся їх, подумайте, як ви можете служити іншим. І рухайтеся вперед. Тобто в кожній ситуації... Тобто церкви не потрібно тікати? Є тільки один момент, який, коли би я радив, що можливо би це час подумати про перехід. Коли тривалий час церковне керівництво доволі деструктивно відноситься до віруючих, коли ти в церкві не можеш реалізувати свої духовні дари, коли в церкві не прийнято, щоб люди служили, висловлювали свою думку, коли є сумнівне вчення, коли культ особи одної людини, коли вся церква – це одна людина, то цього би я боявся, я би казав, що це нормальна, реальна причина задуматися про те, щоб перейти в більш церкву, яка відповідає євангельському порядку, де множинне лідерство, де створена платформа для служіння всіх, це є, і де, відповідно, євангельське вчення в повній мірі. На мій погляд, ще одна річ, я думаю, не так з сучасною церквою, є дві такі незбалансовані сторони. Одна сторона – церква взагалі не піклується про пастора. Uh-huh. Тобто вона не цікавиться, чим живе пастор, що проходить, як він фінансово виживає. Тобто для них пастор – це такий отработаний матеріал. Знаєш, пройшло там 5 років, чи якщо він був успішний – честь і хвала. Якщо він був неуспішний – тихо, поховали, всім спасибо, до свидання. Тобто отакі є. Є друга сторона, теж сторона, якби крайність або екстрім, як говорять. Інша сторона, коли пастор – цар і Бог в церкві. Uh-huh. На нього всі моляться, от тільки пастор тут знає, от тільки він правий, то і тільки ми все йому, і ми його забезпечуємо, і як він сказав, так і буде, він в церкві цар і Бог. І такі, особливо пастири, можна говорити, розвіювати далі теми, що ці пастири роблять, що ці пастири роблять. А мені здається, не так в церкві, в сучасній церкві, що повинен бути баланс. Пастор повинен мати job description, він повинен мати чітко, що від нього очікується, але пастор повинен бути забезпечений церквою, він повинен чітко розуміти виграші, програші, він повинен показати людей, яких він підтягує, щоб рухатися вперед, повинен формувати, давати, позгоджувати бачення церковне, тобто, але церква зі свого боку повинна повністю забезпечувати питання, які такі життєво, ну, можна сказати, цінні, важливі для його сім'ї і для нього. Як церкві, яка ніколи такого не практикувала, турботи про пастора, почати завжди ж розраховують, що це пастор турбується про церкву, що пастух опікує отару. А як отара має зрозуміти, турбуватися про те, що їй треба опікати і думати про свого пастуха?
Як помогти церкві? Я думаю, що для цього є об'єднання, є старші пресвітера. Для Хай цього... вони вчать. Ні, вони повинні приїхати і пояснити церкві. Но я більшості от зараз доходжу до того, що пастор повинен відкрито сам говорити про це. Він повинен виступити. Людям сказати... мені треба більше зарплати. Ні, сказати, брати і сестри. Ну, він це може говорити на своїй команді. Наприклад, але якщо він взагалі нічого не має, він повинен сказати, що мені потрібно 2 дні, щоб я був готовий, або в мене є такий план на слідуючий рік. Давайте ми все-таки зробимо такий ривок, якесь забезпечення для мене. Ну, більшості пастирів, ми навіть збиралися з нашими пастирами, там знайомими, я запитав, кого останній раз пастирів церкви відправили на відпочинок, ні один руку не підняв. Ти розумієш, сама логіка наша повинна бути така: здоровий пастир, здорова церква. Але це не значить, що пастор фрілансер, він собі що хоче, то й робить. В нього повинна бути команда, про те, що ти говорив попередньо. Він повинен, ну, можливо, не повністю підкорятися, але, по крайній мірі, узгоджувати всі питання з командою. Тому що, якщо брати формат американської церкви, елдерс і пастор, то тоді елдерс розказують пастору, як потрібно рухатися, що проповідувати, що нам потрібно, не потрібно і так далі. Це повинна бути команда, яка спостерігає і робить підказки свої, аналізує його, надихає і так далі для служіння. Тому я за те, щоб пастор відверто говорив сам. Тепер дивися, в Татарстані Едуард Хамідулін, це один із керівників об'єднань там в Татарстані, він якось цікаву річ сказав, вони прийняли рішення в об'єднанні, що кожний пастор повинен раз в рік пройти медичне обстеження, здати аналіз крові і так далі, щоб бачити, в якому статусі або в якому стані його фізичне здоров'я. А результат кому йде? От ти знаєш, я не запитав, але я думаю, що результат, напевно, якось вони фільтрують цей результат. Вони фільтрують цей результат. Між іншим, це досить непогано, коли в церкві є інші служителі, які дбають, зберігають пастора для того, щоб він був ще більш ефективнішим. Так, бо є потреба і проблема, і ми йдемо в час, коли дефіцит пасторів, посвячених Богові і громаді. Ось, і збільшується кількість людей, які хочуть, щоб їм служили, які десь своєї вигоди шукають. От, і тому пастори, які люблять і бояться Бога, і ростуть, ведучи церкву, це те, що потрібно сучасній церкві. До речі, я помітив, що збільшується дефіцит пасторів, і це означає, що чимало молодих людей не бачать потреби чи можливості іти вчитися на пасторський факультет, не дуже розуміють і бачать, для чого треба бути пастором. Тому, власне, мабуть, це так само зв'язано з атмосферою церкви. Ти не думаєш, що вони не бачать просто перспективи? Це також. Тому що ти побув пастором до 55 років, далі, наприклад, ти залишився, ну, якби тебе замінили, і далі тобі треба ще до пенсії допрацювати. Куди тобі реально піти? Або чим реально ти можеш зайнятися? В нас в деякій мірі не продумана сама система опіки пастора далі після цього. Хоча тут є також дві крайності. Є пастори, які просто, ну, живуть, нічого не роблячи, але вони їдять, беруть і тільки користуються церковними благами. Але все-таки серед цього є пастори, які успішні, вони працюють, і божі люди дійсно. І ще є різні сезони у кожного пастора в житті. І це теж це особливо крута тема. Одна тема, ну давай її лишимо. Все. Що не так в церкві, я згадав ще сучасні одну річ. Церкві. Сучасні церкві. Зосередженість церкви на власному комфорті. Ми сьогодні трошечки цю тему зачепили вже. Мені здається, що люди, які приходять в церкву, за певний час їм здається, що в церкві все має сприяти їхньому, щоб їм було добре, щоб атмосфера така, місця такі, ну, щоб все було тако по-їхньому. Вони не збираються на щось напружуватись. Комфорт, вони готові виділяти кошти на приміщення, на його, але тільки для того, щоб їм було добре. Але мислення про те, що і споруда церковна, і громада існує раді не християн, ми покликані шукати всіх можливостей, щоб ім'я Христове робити відоме. І все, що ми маємо, чим ми є та Христова армія, яка турбується за неспасенних. Це дуже некомфортно,
це зачіпає в якісь такі нотки, тому ми не готові ділитися ні своїм місцем, ні своїм приміщенням, ні своїм комфортом по своєму календарю і часу. Вписати в графік тижня час для свідомого спілкування з невіруючими заради певної дружби, щоб їм мати змогу святкувати. Це напружуюча обставина нашого часу. Ну, я тобі скажу, ми і не хочемо їх тут. А можливо, вони і не хочуть бачити нас там, знаєш? І це проблема. Ще, на мій погляд, що ось не так в сучасній церкві, це один такий важливий момент, ти знаєш, якось складно вживається покоління. Угу. І я раніше... Я осуджував старше покоління. Я думав, що багато проблем в старшому поколінні. Але зараз, чим далі рухаюсь, я бачу, що є проблема в молодшому поколінні. Наприклад, старший не хоче прогнутися або зрозуміти, або якось спуститися чи як на рівень молодшого покоління. Но сьогодні я бачу, молодше покоління, вони настільки борзі, вони настільки, от їхня поведінка, дерзкі вони, знаєш, настільки, вони не хочуть вживатися старшим поколінням. Що ми не розуміємо, що, в принципі, принцип церкви, взагалі принцип успішної сім'ї, принцип країни і так далі, це коли всі покоління разом. І який рецепт твій, хто винний, хто відповідальний за що? Ти знаєш, раніше я думав, що це тільки старше покоління. Я й до сьогодні так думаю. Слухай, а я тобі скажу, я сьогодні дивлюся, що, в принципі, молодше покоління має свої проблеми і свої зациклення. І думаю, якщо вони так будуть рухатися далі, то вони зустрінуться з ще молодшим поколінням в тих же самих амбіціях, в тих же самих проблемах, які зустрілися покоління перед цим. Але функція старшого – є досвід, є мудрість, є набиті лби, їх відповідальність всупереч всьому шукати контакт, дотик до молодшого покоління. Я кладу відповідальність за розрив поколінь на старше покоління. Батьки мають знаходити дорогу до сердець синів. І це проблема, чим завершується старий заповідь, з цього починається новий заповідь. Старше покоління потребує прикласти зусилля для вибудови найкращих стосунків з молодшим поколінням. Я можу сказати, що спостерігаю за Україною і браком служителів. Це вина старшого покоління. Чого? Відсутність наставницького духа, розуміння того, що батьківсько ми ділимось, запрошуємо, залучаємо, вводимо молодих. Я бачу більше таку конкурентність, розграничення, неповагу, недооцінку молодшого покоління. Звичайно, молодше платить тим самим. Але на то воно мале і дурне. Воно ще не виросло, щоб розуміти. А старший мав би розуміти. І старший мав би, дивлячись, враховуючи на кроки вперед, відноситися до молодих, як до своїх внуків. Старшому поколінню потрібно любов і повага. Знаєш, вони чим старше стають, вони стають більше як діти. Що потрібно дітям? Їм потрібна любов і увага. Для старшого покоління дивлюся. Молодшому поколінню, що їм потрібна дисципліна. Знаєш? Але дисципліна не може йти без любові. Тобто ти можеш дисциплінувати тоді, коли ти любиш. І мені здається, що оці речі, які не співпрацьовують сьогодні в церкві, не тільки в церкві, я дивлюся навіть і в бізнесі, я дивлюся в багатьох речах сьогодні, в навчальних закладах і так далі. От цей розрив між поколіннями, ти приходиш в університет, сидить професор, ти повинен його поважати, тому що він тобі поставить погану оцінку, розумієш? Тобто тебе система заставляє. В церкві все по-іншому. Дивися, що сьогодні хочуть. Молодше, по всіх сьогодні хочуть. Молодше покоління, старше покоління. І коли вони устраюються на роботу в Walmart, працювати, то їм сказали одіти форму, сказали в такий час бути і сказали ось так виглядати. І вони повністю за гроші, повністю підкоряються цим інстанціям, які їм поставили перед ними. Коли в церкву йти, повинна бути свобода. Бог тебе приймає такого, як ти є. Ти повинен в церкву йти так, як тобі зручно. Так іди на роботу так, як тобі зручно. І це не значить то, що ми в церкві за якийсь боремось дрес-код. Зрозуміло, що одежа не повинна бути там визиваюча, таких речей. Але я говорю про прості такі стандарти, знаєш, які сьогодні ми розуміємо, що і це важливо, і то важливо. І так важливо, і так важливо. І не можна якось зациклити, сказати, тільки отак правильно і все. Мене ще напружує в церкві, що
От, знаєш, реальність дуже проста. От, я дивлюся дуже просто. Ми з тобою сидимо отут. І обертаюся, дивлюся, один з операторів, розумний чоловік, каже, скажи Романюку, щоб отко поближче мікрофон постав. І дивись, дивись, як виходить. Ти шариш в мікрофонах? Не шариш. Ти послухав, що він тобі сказав? А чому послухали його? Ну, бо людина в курсі діла. Бо шарить вона, правда, в цій справі. І тому ми розуміємо, що є речі, які шарять старше покоління, і є речі, які шарять молодше покоління. Є речі, які, розуміються, наші батьки, а приходить час, коли треба послухати і наших дітей, можливо, в чомусь. Ти знаєш, що мені ще не подобається в сучасній церкві? Ми не вміємо радіти успіху інших людей, а особливо успіху іншої церкви. Якщо тільки хтось стає успішним, і ми це бачимо, ми зразу починаємо заздрити, шукати, що ж там не так, де щось закопано, і більше того, ще в нас хватає мозгів з кафедри поливати якусь церкву. Розумієш? І коли ми тільки починаємо поливати, то наші люди зразу йдуть туди в церкву, вони хочуть подивитися, що там відбувається. Того це дуже така цікава річ, що коли ось просто ми в церкві говоримо, на членському говоримо, хоча ми не виняток. Я тобі скажу, мені так само і мені складно переживати, коли успіх є у других людей, інколи в мене буває ось таке зароджується заздрість. Будь-то не може. У тебе ж не буває цього. І я дивлюся, ось дуже добре говорити про це в церкві, що, брати і сестри, ми не маємо права говорити погано про іншу церкву. Якщо це єресь якась, єретики, ми можемо сказати, але говорити погано про інші церкви. І взагалі, я останній час зрозумів, що, слухай, ця церква сильна в цьому, ця церква сильна в цьому, ця церква сильна в цьому, а оці люди це. Я дивлюся, у вас 5 спікерів, ми запрошуємо на конференцію там один раз в рік. Ви всі повністю різні. Романюк сильний в цьому, Савич в цьому, Мельчук в цьому, Валерій Степанович в цьому, Романов хоч і з Росії, з Москви, знаєш, ну якось вживається з нами. Ну він сильний в чомусь своєму. Хоча зараз він приїхав, зуби йому вже вклали, вже фішка пропала, знаєш. Все-таки зуби мали велику силу. Тому ми не вміємо радіти успіху іншим людям, а особливо іншим церквам. Ну, бачиш, це не є, я тобі парирую, це не є ознака сучасності, це є ознака українськості. Ми, на превеликий жаль, українці, і це так, так, на жаль, є. До речі, що мене... Між іншим, не забудь, що ти маєш сказати. Коли ти купив машину, і на новій машині приїжджаєш в церкву. Коли я купив машину? Не купляв. Ти ще не купив? Ні. Значить, купиш в цьому році. Дивись, якщо людина купила машину і приїжджає на новій машині в церкву, ти ж зараз з Америки вернешся, купиш нову машину. Дивись, і людина, яка приїжджає на новій машині з 10, от бач ці пальці, з 10 людей, 9 з підвохом тебе підколять, що о, ну, ти можеш дозволити, або о, можливо, один прийде, обійме і порадіє, скаже, слухай, я радий за тебе, що в тебе нова машина. Це ментальність наша українська? Так. Чи? Володя Жемельчук розказував, що коли він був у попередній церкві, ні, ще раніше, що на Новий рік вони всі ділилися, що які благословення. Один таке, другий таке. Один брат каже, я в цьому році, каже, збудував хату і купив нову машину. І якщо на попередній церква казала, слава Богу, амінь, а тут гробова тишина в залі. Ну, це мілісекунди, але це показово, показово того, що ти кажеш. Що мені ще напружує в сучасній церкві баптистській, так це відсутність бачення, тобто куди ми йдемо. Куди, для чого, от яка ціль церкви? Ну як, неділю служіння провести, а ще? Ну от Різдво на горизонті або Пасха. І ще День подяки. От три таких великих точки року. Для чого існує, взагалі, куди йде церква? Мабуть, якби церкви формулювали у вірі, відвазі бачення і на них націлювалися, таке українське, євангельське християнство було б значно відповіднішим до того, що Господь очікує від церкви взагалі. Ти знаєш, я колись в церкві по нас про це говорив і кажу, уявіть собі, що ви відкрили бізнес. А я знаю, хто у нас там відкривали бізнес, як вони рвали і метали, щоб цей бізнес працював, він був успішним. Уявіть собі, щоб ми хоча б 5% оцієї справи докладали в церковне життя, щоб церква була успішна.
Ми ж дивися, відкрили тракову компанію, зробили бізнес-карточки, всім рознесли, зробили об'яву, ми кличемо драйверів, робимо якісь бенефіти для них, і це, і то. Я сьогодні зустрічався з молодим хлопцем, він працює в одній траковій компанії, грузить траки. Він каже, що коли його бос побачив, що він якось заворушився, щоб кудись рухатися, слухай, що він йому каже, слухай, я готовий тобі купити трак, тобі, найди тільки водія, і щоб ти трошки мав якусь долю, більше заробляв, щоб ти лишився тут в компанії і так далі, і так далі. Розумієш, він нормальний власник, він зацікавлений, щоб ти залишився ось тут, щоб ти рухався далі і розвивався. Я думаю, що кожний пастор, кожна команда повинні теж бути зацікавлені в цьому. 100%. І останнє. Давай. В сучасній церкві, на мій погляд, не вистачає нормального медійного служіння. Так і є. І я сьогодні дивлюся, от ми з тобою тут 10:45 вечора. Ти вже дрімаєш, я дрімаю. Чайок у нас хороший. І тут кругом нас стільки молодих людей, і гарно вдягнуть. І стільки вони напахалися, щоб ми тут посиділи. І от наше це спілкування, бо подкаст, воно вийшло в ефір. І, можливо, хтось з пастирів подивився і сказав би, слухай, а нам потрібно ці два пункти в церкві взяти і примінити в своє життя. Я зауважив останнім часом, що все, що я не записав в ноутс і не поставив як ціль для себе, як щоб рухатися, я забув і не повернувся. Бо то, що дуже великий, потужний поток інформації валить. І ми просто не в стані, щоб це направити. Я сьогодні думаю, уяви собі, щоб от хтось з християнських медійщиків створили десь якусь платформу, де можна було, як TEDx, знаєш, оцей виступи створив платформу, щоб можна було там 3-4 хвилини побачити різні служіння, які в церквах працюють. Слухай, оце класно, в нас це не робиться. Ну, я би хотів, щоб ми попробували і змогли, можливо, у нас би це вийшло, спрацювало. Я думаю, що якби ми сьогодні... дивимося на сучасні церкви, дивимося на медійне служіння, і ми думаємо, ну, нам туди не треба і лізти, так само, як політика і все інше. Якби сьогодні жив апостол Павло, то люди, оточуючи його, тримали би камери, були би підключені до мережі, мали би акаунти в Інстаграмі, у Фейсбуці, на канал на Ютуб, і, можливо, навіть ролики би для Тіктока писали. Ні, думаю, ні, Тікток, напевно, ні. Апостол Павло використовував всі, які були на його час, доступні засоби, щоб ширити добру звістку, Євангелію. А тому сьогодні не використовувати медіа церкві, яка може це робити, це навіть гріх. Амінь. Останнє питання тобі і мені. Якщо б ми побачили з апостолом Павлом, що би ти його спитав, що би я його спитав? Я, звісно, згадав Познера, коли ви побачите Владимира Володимировича Путіна, що ви його спросите? Це не з цієї опери, так? Ні, да? Забули, і не згадуємо в суї за такі... Що би ти запитав апостола Павла, якщо би ти його побачив? Є цілий ряд речей... Ні, одну річ. Вибереш щось одне. Звичайно. Павло, про які хустки... Ти писав у Коринтян в 11-му році, бо цілий ряд баптисток носять отакі полосочки і вважають, що цим вони покорюються своїм чоловікам, щоб ангели виділи. Так от, які ангели мали це видіти, і що ж оце за хусток ти хотів досягти, чи який урок з цього всього тоді мав бути? Слухай пророче слово. Після цього твого вислову, я думаю, що Ірпінська біблійна церква була, типа, харизматичною. Ну, тепер я думаю, що ви вже в ранг точно засіли харизматичної церкви. Ще один з пастирів каже, слухай, зробили ці пов'язки, як будто ранили їх, знаєш? Ну, будто це... Я не знаю. Ми в церкві це питання якось обійшли в плані такому. Якщо ви так вірите, робіть так. Ви вірите так, робіть так. Як чоловік сказав, так ви робіть, ну, не суджуйте один одному. Або одна одну. Ні, я то знаю. Ми теж маємо таку ясну... Твоя дружина носила колись косинку чи ні? Ну, вона ж з такої церкви, де треба було, і колись носила, а зараз я від неї цього не очікую, бо вважаю, що Слово Боже завжди розумне і пояснює саму себе.
І оскільки весь новий заповіт і весь старий заповіт не має вчення про косинки, то ми, відповідно, маємо свободу в цьому. Тому я хотів спитати, що Павло хотів коринтянам досягти? Чому саме коринтянам? Я то знаю історичні пояснення, але все одно багатьох, я знаю, напружує це слово «раді ангелів». Ось тому це хотілося б мені знати так по-справжньому, щиро, тому що зараз мені тут в Америці освіжилося все це, і я чую, як деякі церкви це так в особливий ранг ставлять, і деколи мені навіть страшно, бо мені деколи здається, що це піднесено ледве не до рівня теми спасіння. Спасеться чи не спасеться. Тому ось, бо як на мій глузд апостол Павло очікує від жінок того, що Бог задумав для них. Чоловік – голова, лідер, той, котрий веде, любить, як Христос, а дружина, як церква, слухається чоловіка, свого чоловіка. Я, якщо б побачив апостола Павла, я би запитав, що ж це за жало було йому в плоті? Угу. Про що це йде мова? Стільки дискусій, стільки запитань. Так, я знаю. А ти знаєш, да? А ну... Я поняв, у тебе є якийсь зв'язок з апостолом Павлом. Ні, в мене є робоча версія. А ну давай. Ні, бо в мене є друга версія. Давай. Є друга. Ну дивись, моя версія така. Друге послання апостола Павла до коринтян є розділ, де він розповідає, що було на його долі. Скільки раз він був побитий каміннями, скільки раз був бичований, скільки раз він за Христа. І мені виглядає, що ця колючка в плоть – це юдаїсти, християни-євреї, які ходили по його п'ятам і говорили, та він єретик, та то, що він чить, не слухайте його. Він взагалі мимо того. І ще й організовували так, що місцеві влади били, карали, в тюрму садили Павла. Оце була, це просто через все життя апостола Павла супроводжували його ось такі життєві негаразди. Багато би людей з глузом сказали, ну, раз мене таке в житті трапляється, це не моя справа. Ну, не апостол Павло. Ну, от тут така колючка, про яку Господь сказав, що тобі так досить моєї благодаті іншої. Ну, це робоча версія, я у Павла не спитав. Жалко, нема скайпа, ми би перезвонили і по зуму поспілкувалися. Дякую, дякую, гарне спілкування. Думаю, є чому повчитися, є над чим і нам працювати. Тому щиро дякую. Да. Ну, нам на другий раз треба буде поговорити про те, що нас радує в церкві. Бо насправді для повноти і справедливості, попри все, час, який ми живемо, має і чимало радостей. Ти знаєш, я радію навіть церквам, які не схожі нам. Я радію тим, що вони є, і вони рухаються, і в них є живі люди, які теж поклоняються Богу. І не осуджується поклоніння Богу. Сьогодні говорять, що американські церкви – це як фестфуд, знаєш, заїхав, поїв. Можливо, і так, але я радію і цьому. Радію і цьому. Апостол Павло каже, да? Вони хоч і це роблять нещиро, але я радію цьому. Чи можна сказати, що ми якісь в плані цьому, ми такі, знаєш, ну, слизькі, що ми і цим, і тим, і тим? Ні. Ні, не можу цього сказати. Але думаю, багато є речей, які нас радіють в церкві сьогодні. А особливо тут в Америці в імміграції, що в Сакраменто 127 чи 123 слов'янські церкви, не дивлячись на великі американські церкви. І це благословіння з одного боку. Звісно, хотілося б, щоб ми були більше спільні, сильні і більше працювали на ком'юніті. Тут 200 тисяч слов'ян, із них, напевно, 1020 в церквах. Ну, давай 30, зробимо фору трошки, 30. Всі ж інші люди не в церквах. І, в принципі, в Америці набагато легше їх досягнути, ніж в Україні, в Росії, і в Білорусі, в Молдові. Ну, ми настільки зайняті собою, що ми не можемо цьому приділити час. Можливо, ти знов зійшов на... Да. Тому радію тому, я радію тому, що все ж таки ми є, і радію тому, що ми живі. Амінь. Дякую. Чорний екран, і ми уходимо з екрану. Ми можемо.